вокзали за перемогою? У вас таке враження? Звичайно, за перемогою. Ваша команда явно вирізняється фізичною технікою, для вас тут суперників не було виходу? Чому? Команди теж добре грали, але, звичайно, слабші нас, але у них все впереді. Розкажіть трошки нам про вашу команду, щоб ми могли розказати нашу Україну. Ну, наша команда виступає в чемпіонаті України першої ліги. Зараз ми вийшли в фінальну часть, будемо змагатися за золоті медалі. Дуже надіємося, що ми їх візьмемо. Є у вас шанси? Звичайно, є у нас дуже гарна команда і, звичайно, суперники всі можуть показати себе, але будемо старатися, це в наших руках. Ви всі різні, чи ви всі з одного закладу? Ні, кожен навчається на інших спеціальностях, але ми вступаємо всі до однієї команди. Ваш це як університет називає колись? Університет чи? Так. Команду і заклад навчання. Ну, ми граємо за спортивну школу, де США імені Путовського. Таке може банальне запитання, жіноча футбол це вже не дивина. Що для вас, що для тебе футбол у твоєму житті? Ну, футбол для мене на першому місці, це моя мрія. Мені дуже подобається. З дитинства мене до цього мій дідусь. У мене ще сестра є, ми з нею були. І от у нас дідусь дуже любив футбол, і всі там ми з ним дивилися його. І так вийшло, що ми знайшли команду, яка розвивається дуже гарно. Хоча ми навчалися і в іншому місці, а коли переїхали в Полтаву, то вже. Сказала, що футбол твоя мрія, яка футбольна мрія? Команду? Досягти чого? Досягти найвищих результатів, бути там, в футболі ти будеш постійно. І тебе будуть познайомилися. Мене звати Лілія. Прізвище? Олександр.